Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Молитвою за мир у нашій країні та благополуччя кожного українця чернігівці розпочали святкування 26-го Дня Незалежності України. Слова до Бога висловили священики Української православної церкви Київського патріархату. В ранішні урочистості пройшли біля пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України. І ми віримо і переконані, що прийде і невдовзі є той день, коли ми відсвяткуємо перемогу, єдність, цілісність, суверенітет на цілій території України. Уже четвертий рік поспіль українці святкують День Незалежності. Переживаючи війну на сході України, нині на Чернігівщині проживають понад 11 тисяч офіційних учасників АТО, серед них майже 3 тисячі – це чернігівці. За роки російсько-українського конфлікту ми втратили 158 захисників кордону. На урочистостях були присутні матері тих героїв, які померли за мир, що за нього сьогодні молиться вся Україна. Я дуже люблю свою Україну, пишаюсь своєю державою і пишаюсь тим, що мій син віддав за це життя, за свободу і незалежність України. Із Днем Незалежності Чернігівщину привітав голова облдержадміністрації Валерій Куліч. У своїй промові він говорив про війну на Сході, про патріотизм, про важливість президентських реформ і про довгоочікуваний українцями безвіз. Переконаний, що віра в мирне і заможне майбутнє України живе у серці кожного із нас. І я щиро бажаю, щоб ця непохитна віра справдилась, бо ми, українці, того варті. Після палкої промови очільник області вручив державні нагороди кращим чернігівцям, які відзначилися своєю працею та військовим подвигом. Серед нагороджених – 26-річний Павло Смирнов із Полуботок, який помер у квітні цього року, отримавши поранення під час мінометного обстрілу в зоні АТО. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня отримав батько героя. Він з дитинства хотів бути воєнним. Стал военным и погиб за Украину. Говорил, надо защищать нашу Украину. Завершили офіційні заходи покладанням квітів до пам'ятника борцям за волю і незалежність України. Квіти віднесли героям Небесної сотні на Красну площу, а також до пам'ятника Тарасу Шевченку.